Добре налагоджена система управління запасами гарантує, що медичний заклад має відповідний продукт у відповідній кількості, у відповідний час та у відповідному стані. Якщо система управління запасами не працює належним чином, діти і вагітні жінки можуть не отримати дози найважливіших вакцин. Тому важливо виявити будь-які проблеми в системі управління запасами, визначити першопричини цих проблем і запропонувати їх вирішення. Один із найкращих способів виявити проблеми полягає у вивченні даних, зібраних медичними працівниками та керівниками. Який тип даних може допомогти вам виявити проблеми з управлінням запасами? Ви повинні щомісяця переглядати ці три компоненти даних. Дані про нестачу вакцин або витратних матеріалів, щомісячна звітність про запаси вакцин і показники втрат вакцин. Перший тип даних, який може допомогти вам виявити проблеми з управлінням запасами, це дані про нестачу вакцин і витратних матеріалів. Нестача запасів – це коли в медичному закладі на будь-який час закінчується будь-яка одна вакцина або тип шприців. У разі нестачі необхідно з'ясувати причину. Іноді нестача запасів відбувається через те, як медичний заклад здійснює управління своїми запасами. Наприклад, медичний заклад міг неправильно розрахувати або неправильно замовити необхідну йому кількість вакцин. Нестача запасів вакцин також може бути результатом високих втрат, яких можна уникнути. Наприклад, працівники можуть не знати, як застосовувати політику використання багатодозових флаконів. Проблема також може бути пов'язана зі змінами розміру цільової популяції закладу. Наприклад, раптова зміна чисельності населення в районі, що обслуговується медичним закладом, або приплив біженців можуть призвести до збільшення попиту на вакцини. Поломка обладнання холодового ланцюга в медичному закладі може призвести до утилізації великої кількості вакцин. Або, можливо, медичний заклад має проблеми з постачанням унаслідок постачання меншої кількості вакцин, ніж було потрібно. Або тому, що проливні дощі розмили головну дорогу. Слідкуйте за будь-якими нестачами запасів і дізнайтеся більше про те, чому вони виникли. Розуміння основних причин може допомогти вам усунути або принаймні зменшити нестачу запасів. Другий тип даних, який може допомогти вам виявити проблеми з управлінням запасами, це щомісячний звіт про запаси вакцин. Управління запасами включає в себе ведення повного і точного обліку запасів вакцин і втрат вакцин. Без ведення такого обліку важко виявити проблеми. Тому забезпечте, щоб усі працівники знали, як відстежувати надходження вакцин у медичний заклад і відпуск вакцин із медичного закладу. Моніторинг споживання запасів у медичному закладі протягом декількох місяців може допомогти вам розрахувати сезонну кількість, щоб уникнути нестачі запасів. Нарешті, можна подивитися на показники втрат вакцин. Ви можете очікувати певного рівня втрат при використанні вакцин. Іноді втрат уникнути неможливо. Але іноді це можливо. Наприклад, під час транспортування чутливі до заморожування вакцини можуть піддаватися впливу низьких температур, після чого їх необхідно утилізувати. Цьому типу втрат можна запобігти. Головне – знати прийнятну норму втрат для кожної вакцини, щоб ви могли визначити цю проблему. Якщо ви помітили незвично високий рівень втрат на рівні медичних закладів, проведіть розслідування, щоб з'ясувати причину. Чи належним чином медичний заклад застосовує політику використання багатодозових флаконів? Чи проводилися інформаційні програми для громади із метою залучення більшої кількості дітей до імунізації, щоб після відкриття флаконів їх можна було використовувати для щеплень більшої кількості дітей? Існує низка можливих причин високого рівня втрат. Продовжуйте запитувати чому, поки не знайдете відповідь. Вивчаючи ці компоненти даних із управління запасами, ви станете краще виявляти проблеми та знаходити рішення, спрямовані на першопричину проблеми.